Вперше після розірвання ракетного договору Пентагон провів випробування крилатої ракети середньої дальності. Запуск відбувся 18 серпня на острові Сан-Ніколас у Каліфорнії. Ракета влучила у ціль на відстані понад 500 кілометрів. Раніше такі випробування підпадали під заборону договору про ліквідацію ракет середньої і малої дальності, який США спільно з Радянським Союзом підписали 87-го року. Утім, 2 серпня він припинив діяти. Спочатку угоду в односторонньому порядку покинув Вашингтон. У Білому домі повідомили, Росія договір порушує, адже виробляє балістичні ракети «Іскандер». Слідом за США вийшла з угоди і Москва.